машина справляється своїми задачами. Це дуже-дуже класна машина, живуча і бойова. З БМП її не порівняти ніяк. В нашому зводі машина підірвалась на трьох мінах і всі були живі. У нас навіть механік-водій мій, відключилась в нього камера, ми вночі виходили, я його керував, він вийшов, що все нормально. З боєм прорвалися. Кожен виїзд відстрілюємося, все добре. Хочеться швидше виїхати. Нам треба хлопців довести, їм треба БК, їм треба провізію. Ми з цим справляємося. А назад, як виїжджаєш, хочеться вже швидше, десь якісь пагорби. Вона їде 10 кілометрів, а ми їм, давай, малий, маленька наша, давай, швидше, швидше, виїжджай звідси. Ну, так якось. Ну, все злагоджено. Командир роти завжди кричить, вау, клас. У нас найкращий командир роти. У кожного є своя сім'я, і її треба захищати. Треба викинути оцю нечисть з нашої землі, і все. І будемо жити.